Вітаю вас, друзі. Як завжди, ці порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні, безумовно, буде одна з таких. У нас сьогодні дуже почесний гість. Ну, власне, найбільш почесні гості, які зараз можуть бути, це люди, які знаходяться в силах оборони України. Це очевидно. Ну, от, власне, наш сьогоднішній гість не просто знаходиться в силах оборони України, а знаходиться в них з 24 лютого 2022 року. Мало того, ця людина якраз була один з тих, кого називають, знаєте, оці добровольці 2022 року. Це, по-моєму, одне з найпочесніших звань, які можуть бути в принципі у людини в нашій реальності. Ну, а тим більше дуже цікаво, чим ця людина займається в силах оборони зараз. Адже вона є офіцером МПП, не МПЗ. Ми зараз питаємо, в чому різниця. Людина, я сподіваюся, нам пояснить, пан Сергій пояснить. І зараз пан Сергій тим більше проходить службу в культурному десанті, одному з найбільш цікавих теж проєктів. У нас багато людей з нього було тут, але ніколи не зле ще раз про це поговорити, бо це один з найбільш цікавих речей, які, на мій погляд, з'явилися в Збройних силах, знову ж таки, з початку війни. Отже, у нас в гостях пан Сергій Величанський, який, до речі, ще й до війни був відомим шоуменом. І думаю, багато з вас його в цій постаті знають. Вітаю вас, пане Сергію. Бажаю здоров'я. Бажаю. Вітаю. Ну. Вітаю. Дякую за запрошення. Дуже класно. Я дуже давно вас хотів запросити, просто мені постійно якось ніяково, бо ви постійно працюєте, розумієте? Якось вас відривати страшно було від того, що ви робите. Так от, поясніть, будь ласка, різницю між МПП і МПЗ, бо мені здається, треба, щоб були правильні зразу терміни. Ну, МПЗ – морально-психологічне забезпечення, МПП – морально-психологічна підтримка. Морально-психологічне забезпечення – це структура, яка вже, в принципі, перестала існувати, але вона дуже була схожа. Ну, її мета дуже почесна і правильна, але, на жаль, в більшості вона схожа була на замполітів. І там дуже індивідуальний фактор, людський фактор працював. Якщо людина дійсно на своєму місці, то вона дійсно робила роботу напрямую із підрозділом, в якому вона була. Морально-психологічна підтримка – це не окремий підрозділ, а це вже така напрямок роботи, можна сказати. Тобто, от культурний десант якраз і в контексті морально-психологічної підтримки, де ми працюємо з бойовими підрозділами, яким ми надаємо через культуру, через вірші, через спілкування, пісні і так далі, ми надаємо саме підтримку. Підтримку їх морального і психологічного, і бойового духу. Просто, ну, да, це важливо для розуміння, тому що, мені здається, це, в принципі, підхід. Тому що МПЗ, виправте мене, будь ласка, що це просто, по суті, перейменований замполіт. Колишній радянський. А МПП – це вже, напевно, спроба якось от ті самі натівські стандарти впроваджувати в Збройних силах. Чи я не правий? Ну, ідея, щоб була одна людина, яка би в роті підтримувала морально-психологічний стан особового складу, ідея, в принципі, правильна. Вона нужна, бо рота – це, там, умовно, до 100 людей, там, 90, там, і це достатня кількість, щоб одна, ну, принаймні одна людина дійсно займалася цим. З іншого боку, по натівським стандартам, кожен командир там теж ті ж роти або взводів має вміти теж працювати, використовувати психологічні підходи до особового складу. На жаль, із-за того, що дуже швидко наші збройні сили, сили оборони виросли, кількість професіоналів в цій сфері і просто командирів, навчити їх психологічним і там навіть педагогічним якимось інструментам, як працювати з особовим складом, це, ну, великий виклад. Да, зараз за останній рік дуже багато всього змінюється потихенечку, от, але, на жаль, дійсно калька з замполітської, на жаль, залишилась, і багато хто на цих посадах, вони по-іншому не знають. Тобто замполіт, по суті, це ж людина, яка не за психологічним станом, а щоб, так сказати, у солдата все правильно було з розумінням, так сказати, ідеологічної лінії відбувало в голові. Це ж різні завдання абсолютно виходять. Ну, ми маємо теж розуміти, що, наприклад, військова психологія, вона відрізняється від звичайної в тому, що вона заточена на боєздатність. Там, звісно, можна зрозуміти, що там нема часу на якісь там умовні сльози і соплі. От. Але з іншого боку, психологія є психологія. Як один типовий представник оцього замполіцького, він сказав мені,
та що ви з вашою психологією? Я подивлюсь на солдата за 5 хвилин, і він все почне знову нормально працювати, виконувати свої завдання. От якийсь такий погляд має бути особливий, щоб він або злякався. Може, або... «Слава Україні» 20 разів прокричати от. І зразу після цього. Ну, це сумний жарт. Ні, ну правильно, але це така інший підхід того ж самого, але погляд з боку. От, бо якщо, ну, звичайний жарт серед військових, хто працює в сфері психології, це от армійщина, це формат психологія стоять раз-два. От підхід такий. Тобто, ну, все, от на полігон, куди завгодно, але ви зі своєї психології ви занадто розслабляєте людей. От. Розслабляєте? Да. Надо же как-то раз-раз розслаблятися, да, я понял. От. Ну, слава Богу, це не такий прямо великий прошарок, бо дуже багато класних професіоналів, які дійсно турбуються і працюють. Але воно, звісно, є. Це те, що нам залишилось від ще такої, це така пострадянська ментальність, вона є. І вони не знають, як робити по-іншому. Добре, давайте от пару слів просто про ваш шлях з 24 лютого, як ви, власне, стали офіцером МПП, як ви до цього прийшли, що ви бачили, щоб просто потім про це вже більш докладно. 24 лютого я приєднався до 130-го батальйону ТРО, перша рота. До цього ці хлопці, які там були сержантами і офіцерами, вони проводили на таких за своєю ініціативою вишколи декілька років. Я приєднався за місяць до цього і кожну суботу приходив до них займатися підготовкою, базовою підготовкою. І коли 24 лютого сталося, то для мене вже не було питання до кого, куди. Я тільки чекав на місце зустрічі і приєднався. Мені було, звісно, легше в контексті того, що я людина, яка взагалі не військова. Міг, і коли я знав, що є сержанти, є офіцери, наш командир роти Артем Сохань загинув, на жаль, царство небесне, але саме він, його досвід допомогли усім нашим новачкам, добровольцям, тоді відчувати себе, що ми можемо, можемо. Ми, можливо, ще не вміємо, але можемо. Ні, ну це круто. І мені просто дуже цікаво, як ви от саме прийшли до МПП, тому що, ну, це доволі специфічна, я б сказав, історія. І, ну, просто розкажіть, як це відбулося, що вас це стало цікавити, і ви туди пішли? Я пішов звичайним солдатом, піхотинцем. Ми виконували завдання спочатку з жуляни, потім зразу вже там буквально через в середині березня Ірпінь. І після цього Харківщина. І от на Харківщині, коли після у нас були декілька ситуацій, де я допомагав, ну, у нас так вийшло, що у нас в роті не було нормальної посади людини, яка би виконувала роль МПЗ, хто би турбувався, працював з людьми. Навіть ні кадрового, ні нікого. Не було, не було, да. У нас було це таке, ну, не було де взяти. От. І тоді я почав допомагати моєму командиру, медику, його позивний був Артем Сохань. От. Саме в моментах, коли треба було обзвонити родичів, поговорити, бо ситуації різні бувають. Наприклад, хлопці зайшли на позиції на 3 дні, сказали своїм, що 3 дні їх не буде на зв'язку, і потім передзвоню. Потім на 5-й день родичі не отримують інформацію, а хлопці залишились на 2 тижні, бо було небезпечно. На жаль, ми зазнали втрат, коли хотіли їх поміняти на позиціях. І тоді я взяв всі телефони і обзвонив кожного. За власним бажанням, тобто навіть не те, я запропонував, що це треба зробити. Харизма, ти позвонив, ви самі вирішили це зробити. Оце цікаво. Я запропонував, бо я говорю, що тут, в принципі, у нас ситуація, що якщо не працювати з родичами, звичайна комунікація, то, ну, ніхто не звинуватить їх, якщо вони почнуть там якусь там бучу піднімати. Ну, звісно, так.
Тому я обзвонив кожного, там мами або дружини, або діти. От, пам'ятаю одну ситуацію, коли позвонив вже такий мама, там років 70 їй, одного з наших хлопців, позивний Лисий. От, позвонив його мамі, ввечері поговорив, розповів, що Ігор, все нормально, все хорошо, не турбуйтесь. Він просто на позиціях, на завданні, і зараз скоро-скоро він повернеться і вас набере. Потім зранку щось я бачу, там о 7:30, бачу, в мене 3 чи 5 пропущених дзвінків від неї. Я їй дзвоню, перезванюю. Не пам'ятаю вже, як її ім'я. Доброго раночку, що сталося? Боже мой, ви мені вчора подзвонили, а я так розхвилювалась. І я вже не пам'ятаю, що ви мені сказали. І я вже всю ніч до 7 ранку чекала можливість вам знову передзвонити, бо я подумала, можливо, він поранений, або руку відірвала, або ще щось. Я говорю, боже мой, да ні, що? І отак от ми з нею поспілкувались, там навіть сльоза реально пішла, бо я просто розумію її хвилювання, вона всю ніч. Я говорю, ну так набрали би вже о 5 ранку, ну нічого страшного. От. І от після цього, потім, коли ми вийшли на ротацію, і я тоді потрапив перший раз в шпиталь після контузії, і мій командир Артем сказав: «Харизмат, давай ти будеш нашим мозговедом». Він так назвав. Мозговед? Да. Це хорошо. Вот. Будеш займатися нашими хлопцями. Але ж я солдат. Ну, типа, да. А МПЗ – це офіцерська посада. Ну, звісно. Вот. Він говорить, не хвилюйся, там хтось інший буде бумажки робити, а ти будеш мозговед, ти будеш реально працювати. Плюс до нас прийшло там 14, здається, поповнення. І з ними треба було працювати, підготовувати психологічно, до роз'яснювати базові речі, там перша психологічна допомога, бойовий стрес, що як, які реакції можуть бути. От. І тоді, поки я був в Києві на відновленні, на лікуванні, в мене була можливість, і наш підрозділ був тут, і ми попрацювали якраз з новачками, і потім вже я повернувся, це якраз було звільнення Харківщини, повернувся, і саме тоді до мене звернулись, щоб я приєднався, вже пішов в новостворений 72-й центр морально-психологічної підтримки сил ТРО. Так вийшло, що тоді можна було. При переході на ту посаду я пройшов атестацію і отримав вже первичне офіцерське звання, молодший лейтенант, і став офіцером внутрішньокомунікаційної роботи в 72-му центрі морально-психологічної підтримки. От з тих пір я вже перейшов з звичайної піхоти, ну рік 22-й так от пройшов, а потім я перейшов вже на офіцерську посаду і почав займатися підтримкою усіх підрозділів, батальйонів ТРО, які якраз в той час на Сході, тоді Бахмутська кампанія, тоді дуже важкий період був, і ми працювали з великою кількістю підрозділів. От які епізоди, які вам запам'яталися от з цього періоду, не перегляд Бахмутську, всю цю історію, от що вам в голову врізалося, перше, що згадується? У мене є декілька історій, звісно. На жаль, не всі історії... Ну, я дуже багато історій, але не всі історії зараз, можливо, вони мають... А якщо без імен? Ну, тобто, без імен? Ні, ну... Без прив'язки до конкретних людей, наприклад. Так, ні, я розумію, так. Да. Ми працювали з підрозділами, які, наприклад, рік були в тилу. Це було ТРО, да? Рік були в тилу. На жаль, їх не навчали так, як потрібно. От. І вони прийшли взагалі непідготовлені. Це було дуже важко, але працюючи з ними, ми робили з ними after action review, да, або аналіз проведених дій, або огляд після дій. І це допомагало їм, якщо це структурувати, правильно провести, то це допомагало їм потім розробити план дій, що робити далі. Бо вони не могли якимось чином там, ну, організуватись. Звісно, є речі, які вони могли навчитися, як запити робити на ту чи інше там озброєння і так далі, але багато речей залежить від вміння працювати з волонтерами.
Вони цього не вміли і навіть не вчились цьому. І ми допомагали їм в цьому трошки, бо логіка дуже проста була, що хлопці, дивіться, ви можете чекати. Звісно, є багато речей, які мали би вам дати там або там забезпечити, або ще щось. Нема. Да, тому, от, да. Тому треба, бо вам іти на позиції. Вам от разом зайшли, разом вийшли. Оце от ваш слоган має бути. І от для того, щоб разом зайти і разом вийти, ви маєте зрозуміти, що вам для цього потрібно. Ви самі маєте взяти відповідальність за себе теж. Звісно, дуже хотілося б, щоб всі структури, всі працювали правильно і нормально. От. На жаль, випадки є, випадки були і такі. І саме вміння підрозділа організуватись. Бо я б, знову ж таки, за приклад брав нашу першу роту 130-го батальйону. Наскільки ми зорганізувались, наскільки ми змогли організувати навіть своє КСП роти. Угу. Що навіть батальйон використовував наші ресурси, бо в нас була дуже, дуже потужна структура. При тому, що штатки ж нема на КСП роти. Ну, звісно. Да? От. І багато речей, які ми там, старлінки і так далі. Тобто ми змогли це організувати, бо в нас була окрема людина, яка займалась волонтерами. Вона зрозуміла, як це працює, як правильно це працює, щоб волонтери хотіли з нами співпрацювати. Бо не можна просто так взяти до волонтерів. Завести собі ручного волонтера, так? Ну, звісно, да. Це вільні люди. І ми українці вільні люди, і ми маємо навчитися, як правильно це робити, щоб воно дійсно працювало і допомагало. От, такі моменти. Або випадки, коли наш підрозділ перший раз зустрівся з тим, як ворог почав дуже сильно використовувати цілий підрозділ, в них, схоже, був безпілотників. Це на Куп'янську тоді було, це 23-й рік. Один із перших випадків, де вони дійсно, ми побачили, що вони працювали вже тими цілими каруселями. Тобто вони цілоструктурно, один спостерігає, інші каруселями скиди, і от просто один за одним. Угу. І тоді дуже-дуже-дуже важко хлопцям було, і ми з ними працювали, бо втрати – це завжди боляче. Тому наше завдання було допомогти людям усвідомити, що сталося. Бо цей досвід, він вже є. Угу. З ним треба щось робити. А з одного боку усвідомити, з іншого боку, те, що я почав говорити, що військова психологія, вона пробує здатність допомогти підрозділу якомога швидше повернутися до боєздатності, бо їх місія, їх завдання не завершились. Вони знову підуть на позиції. От. Звісно, допомогти їм не просто по психологічній лінії, а допомогти їм і з інших питань по забезпеченню, по тому, що саме мають вони зробити, щоб вони знали, куди звернутися, щоб отримати те, що їм потрібно для виконання завдання. І це теж було наше завдання, і дуже, це непросто. Багато історій, які, я говорю, що, скоріш за все, тільки вже після перемоги. А чому? От наприклад, чому ви вважаєте, що зараз не можна розказувати якісь конкретні історії? Через що? Якщо теж вже було фактично там півтора-два роки тому, що це кому це завадить, зашкодить, навпаки, це ж теж досвід, як ви це вибудовували. Ви знаєте, я прибічник того, що будь-яка інформація зараз, вона все ж таки має підтримувати той самий морально-психологічний стан суспільства. От. І суспільство, воно не готове. Загалом воно не готове багато деталей знати. Як на мене, як дорослий оберігає дитину від якихось фактів. А може фактів. Не треба? Скільки можна вже оберігати? Вже третій рік війни. Ти 2.5 роки. Скільки можна оберігати? Що ще? Кого ще і від чого треба оберігати? Навпаки, люди мають нести всі відповідальність за те, що відбувається. Чи так? Хто попав в армію, дурачок, хай одувається, а ми тут не маємо знати, чи як? Ні, не в якому разі. Так а чого оберігати тоді? Хай просто, знають. Просто, хай знають. Все правильно. Тут просто кожен виконує зараз, має свою роль і свою функцію. А ви як журналіст, це якраз ви намагаєтесь
дійсно дістати багато потрібної інформації, щоб суспільство дорослішало. Ну, звісно, воно ж нема. А потім вони питають: ой, а що, чого це я маю йти в ТЦК? Ні, я не пойду. Ну, зачем? З іншого боку, я як військовий, є речі, які, ну, поки мої принципи, я не можу розповідати, бо, ну, по-перше, це, якщо це якийсь індивідуальний окремий випадок, на жаль, дуже легко його розкрутити як цілу системність і з цього зробити окреме ПСО або розповісти, що там погано, там погано, там погано. Війна – це загалом погано. Це зрозуміло. І випадки різні є, люди різні є. Точно так же, як кожний військовий, не обов'язково це ангел. Хоч ми ЗСУ вважаємо, да, це ангели, які захищають країну, але як інституція. Але коли ми говоримо про кожного окрему людину, це окремий випадок. Але із цього можуть зробити дуже багато. Я вважаю, що поки я служу і поки триває війна, особисто моя місія, щоб моя інформація, яка доходить до цивільного населення. Населення, вона має все ж таки, можливо, тверезість, але все ж таки надихати і підтримувати їх готовність тривати цей удар. Бо цей а удар от де ця грань, пане Сергію, скажіть, будь ласка, от де ця грань пролягає між мотивацією, от як ви кажете, і двома-трьома тижнями, розумієте, які зіграли дуже дошкульну роль. Ви згадайте, от що було у 23-му році, це не ви, це я скажу, коли абсолютно ублюдочна пропаганда в стилі, типу, дай ні всі убігуть, ми зараз, і ми бачили, до чого це призвело. Відповідно, так от де ця грань пролягає між тим, що, як ви кажете, і підтримувати мотивацію, але при цьому, щоб суспільство, ну, дуже чітко віддавало собі звіт, що відбувається. І що таке війна на виснаження, і чому вона стосується кожного, і чому відсидіти не вдасться, і так далі, тому подібне. От де ця межа? Знаєте, тут, я от, як сказав, кожен має свою роль грати. Mm-hmm. Да? Ви як журналіст, у вас якраз от розуміння цієї грані і дозволяє вам бути відвертим і торкатись тих питань, які є проблемні, які мають бути донесені. Але ви це робите, наприклад, за допомогою різних гостей, яких ви запрошуєте. Ну, по суті, да, це ви говорите, не я. Правильно. От. Моя ж місія, якщо я зараз, як в культурному десанті, наше завдання, там, наприклад, мій напрямок, я працюю з навчальними центрами зараз. Я бачу тих людей, які потрапили в навчальний центр. Так. Я бачу, які вони стають через 2-3 тижні. Вони вже інші. Перший шок пройшов. Вони вже... Вони вже в армії. Нема чого боятися. Та, ти вже в армії, синок. От, все, да. Але момент такий, дуже важливий момент. І сподіваюся, ви, ну, це зрозумієте і всі наші слухачі. Дивіться, коли я спілкуюсь з підрозділом, який от вийшов з бойових і завтра знову повертається, і ми з ними говоримо, а у нас в культурному центрі постійно діючі групи в зоні бойових дій. До кожного сектору. Так, да, і ми от по 2-3 підрозділи в день, ми постійно з ними. Там, окрім пісень, це спілкування, це ціла програма, це не просто от розважальна така тема. Я за 2 тижні їду в черговий раз з вами. Підрозділи. Да, тому тут момент такий. Наприклад, ми говоримо про, ми знаходимо шляхи, як допомогти людям знайти цей ресурс, знову виконувати свої завдання. Якщо ми зациклюємось на, да, це правда, наприклад, але ми зациклюємось на неї, сприйняття людей може бути, її морально-психологічний стан буде пригнічений. А як? Це війна. Це війна. Да. А наше завдання – боєздатність. Тому ми допомагаємо їм, ми підходимо трішки по-іншому. Ми допомагаємо їм розвинути їх уяву, наприклад, да? Їх мрію, про що вони мріють. Коли вони повернуться, як вони, що вони будуть робити і так далі. Звісно, ми, ну, дивимося, хтось може сказати, ну почекай, ну зараз це, ну, яке це, ну, стільки всього може змінитись. Дивіться, з одного боку, спрацьовує гумор. Так, а по-друге, коли вони знають, що до них приїжджають музиканти, культурний десант – це люди з бойовим досвідом, учасники бойових дій. Це не просто якісь там артисти, десь щось якось. Да? Тобто це реальне, це вибудовується, звичайно, якісне спілкування, де не треба пояснювати багато речей. А музика,
спрацьовує дуже круто, класно, особливо, коли слова зайві. Це точно. А слогани якісь, там, лозунги і так далі, їм точно там не потрібні. Вони втомлені, вони розуміють ризики, які в них є. Тому ми говоримо про інколи дуже такі прості, звичайні речі. Але сила психології в тому, що, наприклад, от якщо б ми розповіли зараз про, там, от, уявіть собі лимон. Mm-hmm. Лимон, який от надрізаєш, от ж він бризкає, і так прямо аж от такий от сочний. І вже ти відчуваєш оцю от аскоміну або от це от... Смак, да. Да, відчуття. Сила уяви. Вона, можливо, буде про щось дуже далеко. Дійсно, багато факторів можуть змінитись. Але уява, яка зараз є, вона надає сили зараз сконцентруватись і зараз зібратись. Mm-hmm. Бо я хочу досягти своєї мрії, досягти того, про що я уявляю. Дожити. Да. А ми прекрасно розуміємо, що шанси вижити набагато більше, якщо людина чітко усвідомлює, що вона робить. Навіщо вона це робить і з ким вона це робить? А є ті, хто не приходить. От ми, ну, я знаю відповідь на це питання, бо бачив це, але от реально ті, хто не йде, от кажуть, мені ваш концерт не пойду. Піду краще посплю. Ну, такі ж теж є. Це є, і він має право на це. І це нормально. Якщо йому дійсно потрібно відпочити, то це так і є. Да? Ну, і, можливо, це трішки збільшення, що ми приїжджаємо прямо, коли вони виходять з бойових. Хоча інколи так воно та є. Буває таке, от, бачу. Буває таке, так. Да. От, ми намагаємось все ж таки... Щоб була пауза, певна, так? Обговорити, щоб вони... Якщо ми чуємо, що вони тільки-тільки з бойових, ми прекрасно розуміємо, що ми навіть радимо. Да, бо ми спілкуємось з офіцерами або МПЗ, або з командирами підрозділів, і ми радимо їм, давайте, якщо є можливість, дайте їм виспатись, дайте їм можливість попрати свої речі, дайте їм можливість просто відпочити, поїсти і так далі. І тільки тоді ми можемо, ну, приїжджаємо. Тобто, це, знову ж таки, це звичайна комунікація. Ми розуміємо, що їм дадуть команду, і вони мають з'явитись, але ми розуміємо, що команда не змінить настрій хлопців, якщо вони особливо, наприклад, нас ще не знають. Звісно, після цього вони вже нас не відпускають. В більшості вони навіть дуже хочуть, щоб ми довше залишились, навіть вже там потім починають там кавою пригощати чи ще щось. От. Але кава на фронті якщо... дуже смачна. Не знаю чому, але завжди дуже смачна. Ну, це оце, обставини, ті умови, в яких вона робить її особливою. Це факт. Це факт. А були якісь, от цікаво, ну, напевно, зараз вже ні, бо вже всі знають, що це Кульдесант, бо він достатньо давно вже діє. Ну, от на перших порах були якісь моменти, коли, наприклад, от не сприймали, чи негативне якесь було ставлення, типу, що це за клоуни приїхали, такого не було? Так ні, є. У нас до сих пір є підрозділи, які жодного разу ще ми в них не працювали. При тому, а що... яка мотивація? Ну, у тих, хто відмовляється, що вони кажуть? Ні, нахрен ви нам потрібні, чи що? Ні, не відмовляються. Ну, мається на увазі, що воно працює по-різному. З одного боку, є фактор ризику. Ну, так, збирати в одному місці, ну, так. Хоча зараз, вже останній рік, ми працюємо тільки по невеличким підрозділам. Угу. Тільки. Навіть троє людей, по ми спокійно, да, ми спокійно, нормально. Тобто, ми там не заради гарних піарних фоток чи щось таке. От. Бо ми там служимо і ми там працюємо. От. Є моменти, коли ми приїжджаємо до підрозділу, а підрозділ нас, наприклад, ще не знає. І є чоловіки різні, емоції різні, втоми по-різному. І вони дійсно думають, що це буде якась а-ля... Полька-бабочка там. Щось таке, так. Ну, навіщо? І були випадки, ну, звісно, коли мужики там прямо текстом нам, дайте ви, нафіг ви нам потрібні. От. Тому наші підрозділи якраз в тому і класні, що усі ведучі, які там працюють, вони вчаться і навчені спілкуватись. Тобто, якщо нам ми не зробимо прямо виступ, як от планували, нічого страшного. Ми поспілкуємось, ми пояснимо, але в більшості, навіть після такого різкого сприйняття нас, вони потім потихенечку залучаються і потім якраз кава найсмачніше саме там. От. Тому тут момент такий, що ми не розважальні групи.
Це не формат просто а-ля приїхати і щось там, а-ля там, нам для звітів щось там від них потрібно. Ні, ми спокійно, ми не фотографуємо, якщо не треба, якщо не хоче, ну, нема бажання. Тобто в нас взагалі на цьому не стають акцент. У нас стають акцент на якісному перебуванні, створенні цього середовища, де через культуру, через спілкування ми просто можемо разом підтримати один одного. До речі, хотів спитати, ну, якщо це з того, що публічно можна говорити, скажімо так, методика роботи. Тобто, грубо кажучи, от із чого складається стандартна група людей, яка працює там в певному секторі? Тобто, хто в неї входить, приблизно як це відбувається, щоб плюс люди розуміли, бо я так розумію, що далеко не всі ще знають, що таке культдесант, як він працює. Тому от опишіть, будь ласка, от стандартна історія. Хто входить, як ви приїхали, що ви починаєте робити? От, ну, стандартизована історія, так би мовити. Враховуючи, що військових музикантів все ж таки не так багато, от, то кожна група, вона чуть-чуть відрізняється, звісно, від інших. Я можу напряму сказати про те, в яких я групах працював. Да? Наприклад, це клавішник, да? Михайло Олійник, відомий автор і композитор пісень. Це, наприклад, там Рома Рамінєв, який відомий, там дуже багато працював зі стендапами, з КВНами, писав і так далі. І він дуже класні пісні пише і виконує з гітарою. От. Це Юра Бандурист, який був в свій час і в «Тінь сонця», і в «Шпилястих бандуристах», і тобто в класних, в «Гайдамаках». Тобто от бандура – дуже потужний інструмент. Я, як, наприклад, як ведучий, який комунікує, бо в мене, ну, там свій досвід, да, будучи ведучим. Ну, шоумен відомий, давайте беречі своїми віннами називати. Ну, да, було, от зараз Євро пройшло, я якраз згадував 12-й рік, коли я був офіційний ведучий Євро-2012. Це було дуже крутий час. От. Ну, правда, там англійською мовою. Плюс Оля, яка в нас теж із бойового підрозділу, скрипалька, відома, вона переможеця багатьох європейських фестивалів. От, і вона із бойового підрозділу до нас прийшла тоді, і ми разом це робили. От ви приїхали, робили. От сидить перед вами там умовно 10 людей, да? Я так думаю, ну 10-20 людей. Та й п'ятеро. І от ви виходите, що ви їм кажете? Ну, спочатку ми знайомимось. Спочатку, ну, понятно, ми з усіма познайомились, там це ясно. Ні, але це є частина, це є частина. Тобто ми не прийшли просто от, ladies and gentlemen, а зараз починається концерт. Так? Боже здоров'я! Такого, тобто ми приходимо, ми знайомимось, ми розказуємо про себе, вони, якщо в них є бажання, вони розповідають про себе. От, ми знайомимось потім, у нас є чітко продумана програма, яка зазвичай вона так йде, якщо немає якоїсь ситуації, де треба трішечки щось змінити. Тобто в структурі у нас це прям сертифікована, сертифікована програма, ні, затверджена, чи ви самі її собі робите? Ні, ми самі її створили, самі її розробили. І вже ну, досвід дозволяє саме таким чином її вибудовувати. Але в нас є там одна-дві людини, наприклад, які можуть по ходу щось змінити. І всі адаптуються. Бо ми розуміємо, що з одною програмою, ну, неможливо кожну потребу закрити. Да? Тому це все вибудовується на рівні, який стан підрозділу, наскільки вони нас чекають. І з вами чекають. Є психолог? Військовий, скоріш за все. Ні. Нема. З нами нема. Є штатний, от, який теж присутній, просто з яким ви можете потім поговорити, от, це з цим бійцем треба поговорити, чи ні? Чи ви таких рекомендацій не даєте? Ну, якщо не секрет, звісно. Ні, це була б дуже ідеальна ситуація. А вона інколи є така. Інколи є з ким поговорити і на що звернути увагу. Ну, знову ж таки, на жаль, це не постійно так. Воно, ну, не працює таким чином.
От, є підрозділ, де, де ми працюємо, з якими ми співпрацюємо, і у нас є свої тренінги, свої навчання в нашому підрозділі, як виявляти ті чи інші потреби і як співпрацювати з цими людьми. Тобто це вже наша внутрішня кухня, з якою ми працюємо і готуємо наш особовий склад. Цікаво. Я чи думав, що тут обов'язково має, ну, типу, напевно, в ідеальному світі дійсно приїжджає ваша група, і по-любому має бути МПЗшник, має бути військовий психолог, бажано командир, мабуть, бути присутнім, щоб якби вони розуміли, що з особовим складом відбувається, хто що хоче, хто куди. Це надто складно. Настільки індивідуальне, інколи, може, і добре, що командира нема. Ну, він організував і поїхав по справах. Ну, хлопці тоді відпочивають. А то бували моменти, коли командир починає аплодувати, і всі починають аплодувати. Ну, понятно, да. Тому це настільки адаптивність нашого підходу, наших команд. Це от найпотужніша от така риса наших підрозділів. Це дуже крута штука. Ми адаптуємось під кожний конкретний підрозділ. Ми намагаємось дізнатись більше про них. Наприклад, якісь те, що там можемо дізнатись, щоб ми розуміли, до кого ми їдемо. І, звісно, вже від ведучого залежатиме дуже багато, в якому напрямку піде ця, ну, наша програма. Я от зараз, вашу дозволу, трошки не те, щоб зміню тему, але от мені, я з чого ми починали нашу розмову, що от ви якраз доброволець 22-го року, з перших секунд широкомасштабного вторгнення. І от мені дуже цікава ваша точка зору, тим більше як людина, яка точно постійно рефлексує на всі ці речі, ви багато різного особового складу, дуже різних людей бачите. Чи відрізняються різні, так скажімо так, хвилі мобілізації в Україні в плані мотивації, підходу? Тобто, наприклад, люди 22-го року, люди, умовно, 23-го, і ті, хто зараз, наприклад, масово поїхав в навчальні центри, де, звісно, теж є добровольці, але є чимало і тих, ну, я не буду там про... хто там, якого спіймали, але, ну, тим, які просто прийшла повістка, вони такі, а, ну, хорошо, окей, туди пойду. От, дуже цікаве ваше спостереження. Чи є якась різниця в плані мотивації, наприклад, і для вашої роботи, знову ж таки, з тими людьми? Ну, я думаю, відповідь, в принципі, відома, що добровольці 22-го року відрізняються від всіх інших, але навіть зараз, наприклад, я був в начальному центру ТРО, ми працювали, і там були добровольці всі. От саме так. Саме так. І це мене дуже приємно вразило. Це круто. От. Тому я думаю, тут, щоб так трішечки додати інформації, бо часто дійсно або йде перехил на ухилянтів, що ніхто не хоче служити. Да, там, це ж неправда абсолютно. Це неправда. Це абсолютно неправда. Це неправда. Дуже велика кількість людей зараз. З одного боку, вони, да, можливо, він сам не йде, але він готовий повністю, якщо його мобілізують. Пішла повістка вперед, пішла мовчки. Він іде, да. Він свої справи тримає таким чином, щоб бути готовим відправитись. Є інша категорія, більш проактивна, але вони йдуть через рекрутингові центри. Так. Або самі відношення шукають, ну, понятно. Так. Вони конкретно спілкуються з тими командирами по тим посадам, по тим, ну, якщо вони є фахівці в тій чи іншій сфері і вони дійсно потрібні, то це найкращий варіант. Ну, звісно. Звісно, є ще питання, оцей от перехід від ТЦК в навчальний центр і потрапляння сюди, бо є різні моменти. Знову ж таки, це людський фактор. На жаль. Бо десь в навчальних центрах або не отримали якісь документи, або десь якось. Або бригада приїхала, сказала, надо. Я сказав, ну, хорошо, забирай. Да. Або от, тут дуже от, є такі от, ну, нюанси, наскільки я чую. Да? От. Але я знаю і фактори конкретні, що якщо спілкуєшся з підрозділами, в яких вже є досвід, як вести конкретно кожну людину і привести до себе, то тоді в них все йде нормально, в них все налагоджено. Це приходить офіцер з тобою і каже, раз, два, три, ця людина наша. Я про це бачив особисто, скільки зараз цього відбувається. Вони такі, як ви, лейтенанти чи хто приїжджає, і кажуть, от його забираємо ми. Все понятно.
Понятно, окей, тоді все нормально йде. Да. Ну, так, да, бо ця от тема, коли умовні покупці, да, приїжджають і все. І, от, можливо, я не знаю, да, це не моя тема, але от ТЦК і навчальні центри, можливо, є якісь пріоритетні напрямки або підрозділи і так далі. Можливо, і тоді, звісно, ті, в кого нема, принаймні, супровіду, вони дійсно потрапляють, ну, саме туди, де вони потрібні. От. Але... те, що ми от зараз, поки я зараз, ну, на лікуванні, на обстеженні, в мене є там свої нюанси, да, то я курую напрямок по роботи по навчальним центрам. І я бачу цих людей, я бачу, як навчальні центри відкриті до того, щоб ми приїжджали, ми працювали з особовим складом, особливо коли там вони дійсно там 2-3 тижні, вони перший шок подолали, вони пройшли вже деякий час разом, вони пройшли деякі там завдання, навчання і так далі. І тут, коли ми приїжджаємо, ми з ними говоримо про культуру, говоримо про сотні років цієї війни, ми говоримо про контекст. Я привожу їм звичайний приклад, що коли от ми звільняли Харківщину, і потім ми зайшли в село, де окуповане, прямо біля кордону. І якраз моє завдання було почати працювати з місцевою владою і з усіма структурами, там бібліотека, школа. Mm-hmm. От. І я спілкувався з цією жіночкою, про яку, ну, точно не напишуть там в журналах чи десь там в відомих якихось там ресурсах. Але вона от по-своєму звичайна українка, вона керівник цієї маленької бібліотеки. Вона розповідає, що коли ворог зайшов, вони пройшли через це село, і потім через декілька тижнів прийшла розпоряга від нової умовної влади, да, цієї окупаційної, що здати всю літературу видавництва з 1991 mm-hmm. року і донині, здати все і замінити іншою літературою. Вона говорить, ну от у мене є 3 книжки, наприклад, там якісь історичні. Ну я ж не можу всі віддати, ну як я це всі віддам? Але і щось я маю теж віддати. Я 2 віддаю, одну залишила, заховала. Там, де в мене 4, я 2 залишила, заховала, 2 віддала. Щоб вони до мене потім не мали ніяких претензій. От, щось я їм віддала, вони сказали, ладно, все, але я заховала. І вона показувала мені потім, а от ці книжки, які я заховала, і от я дивлюсь, деякі книжки там російськомовні, але вони видавництва 91-го року, вони про історію, mm-hmm. про mm-hmm. от, де і більшість книжок україномовні. І вона от такий от невеличкий подвиг от по-своєму mm-hmm. Робила. І це якраз показник того, що за збройними підрозділами завжди йдуть потім оці от ідеологічні підрозділи, які підчищають культурний фон, конечно, історичний фон. Вони знищують нашу пам'ять про mm-hmm. нас. І тому ми зараз до сих пір ми різні факти дізнаємось про те, що відбувалось там, про там розстрільне відродження, mm-hmm. там чи про якісь такі от, ну, факти, де я людина, яка все життя прожила в Києві, виховувалась в школі, наче історію вивчала, а я цього не знав. До речі, пане Сергію, дуже важливе питання. Наскільки мовне питання може бути конфліктним в армії, чи воно взагалі не стоїть? В самих підрозділах цього питання нема. Угу. Хлопці разом ризикують, разом захищають батьківщину. Є в багатьох підрозділах, які я знаю, є чітке правило спілкування по рації українською мовою mm-hmm. і спілкування в лісопосадці. Це точно. Особливо на чергуваннях, на нічних і так далі, де йде комунікація через голос, да? Вербальна. Тому, бо тут українська мова – це захист, це безпека, от. Це один із моментів. Звісно, для людей, коли є от найбільший рівень небезпеки для життя,
інші речі, вони поки займають другий, третій план. Угу. Да? От, я вважаю, ну, наприклад, як людина, яка майже там все життя говорила російською, тільки там з 18-го року я реально перейшов на українську, я вважаю, так, треба працювати паралельно, але не можна це робити жорстко через терор. Ні, ну терор — це взагалі не варіант, що дозволить. Ну, я просто але і маніпуляції теж я не дозволю, бо коли прикриваються в тилу, що от російськомовні... А на фронті ж по-русски говорять. Да. Коли російськомовні підрозділи там воюють, от і ми... Почекайте, ні-ні-ні, це... Давайте говорити як дорослі. Mm-hmm. Давайте говорити як дорослі. Там ці питання ми не чіпаємо і не будемо чіпати. Ми маємо злагоджені підрозділи, щоб вони були злагоджені, щоб мінімум, там, наприклад, тема політики і тема мови, зараз це, от для них це не актуально. Абсолютно. А в тилу давайте розвивати суспільство. Давайте розвивати суспільство і розуміти речі. Да, там, бо, звісно, знову ж таки, я постійно, ну, як людина, яка дуже багато працювала з підлітками, я розумію, там, той же біблійний принцип, для когось можна говорити про м'ясо, а для когось про, тільки про молоко. Бо вони не ну, це як діти, не готові вживати м'ясо, наприклад, а от тільки молоко. От з ними тільки на цьому рівні. Нема питань. От. Але ми не можемо прикриватись цим. Ми не можемо прикриватись нашими військовими там. І тоді самостійно. Коли я бачу, що люди тут не намагаються говорити українською. Ну, це просто неприпустимо. Я дійсно, тобто наш тил тоді, ну, да, я поважаю, ну, нема питань, я не буду придиратися до людини, якщо вона говорить російською. Це її вибір, нема питань. Але от фон, наприклад, той же сервіс, теж держслужбовці і так далі, це дуже правильно. Да. Це дійсно правильно, воно має бути телебачення, радіо, це дійсно українська мова. Так. Скільки за останні декілька років україномовної музики гарної, якісної з'явилось? Вибух. Так, завдяки тому, що все ж таки є акцент, є пріоритет. І це дуже важливо. 100%. Ну, не можу вас не спитати, закінчуючи нашу розмову, чи пов'язуєте ви своє майбутнє з армією? Чи все-таки ви з задоволенням повернетесь і знову станете вести Євро, яке колись ще буде в Україні, сподіваюсь? Ну, знаєте, мені зараз 53, для 53-річного... Пора президенти, пане Сергію, якраз. Да. Лейтенанта – це не зовсім таке кар'єрне зростання, яке ну, потрібно, бо я знаю 40-річних вже там майорів, полковників, підполковників, які вони дійсно кар'єрні. Mm-hmm. От, я би вважав, я ну, не бачу себе в війську, бо в мене вже є проєкти, як допомагати ветеранам. Угу. Коли вони вже повернуться в цивільне життя, бо те, що я займався в свій час прикладною імпровізацією, комедійною імпровізацією, бо вона комедійна імпровізація — це більше для розваги, а прикладна імпровізація — це якраз для розвитку особистості. І от якраз імпровізація якраз таке створення середовища, де людина сама знаходить ті інсайти, які їй потрібні для того, щоб вибудовувати своє життя в цивільному житті. Тобто, наприклад, імпровізація вчить людину звертати увагу на можливості замість перешкод. Бо багато людей по різних причинах, вони вперше бачать, спочатку бачать перешкоди, і за цього не бачать можливостей. Ну, да. От. Допомогти людям, але допомогти це не через лекції, а через імпровізацію, де люди самі знаходять шляхи ефективності, щоб бути корисними. Бо якщо ми говоримо про життя, це є імпровізація. Це хаос, в якому десь має бути якась структурність, якийсь напрямок. На 100%. І імпровізація, от, і там є правила деякі, які допомагають перетворити хаос
в структурне, от, упорядковане, таке цілеспрямоване життя, яке людина може бути. Ну тоді бажаю вам, пане Сергій, щоб все у вас вдалося, і поки ви військо, і потім, коли ви повернетесь в цивільне життя. Сергій Величанський, офіцер морально-психологічної підтримки. Дякую вам дуже і за те, що ви робите. Це дуже цікава історія, і за те, що ви вже зробили як воїн. І думаю, ще зробите вже потім, коли в цивільному житті будете робити так, як ви щойно це описали. Дякую вам дуже, до зустрічі.